Харків, як відомо, культурний, науковий та освітній центр України. Як вплинула війна на ці сфери? Які подальші перспективи? Як переживає наукова і культурна спільнота сучасні виклики? Про це та інше говоримо у новому проєкті «Перспективи», у якому плануємо синтезувати розмову про культуру, науку і освіту. Добрий день. Гість нашої програми – відомий український художник, стріт-артовець, правильно так? Стріт-артовець. Людина, яку ми знаємо у Харкові, по дуже-дуже багатьом експозиціям, які прямо знаходяться на вулиці, Гамліт Зіньковський. Доброго дня, Гамліт. Вітаю. Вітаю. Гамліт Зіньковський – український художник, відомий своїми стріт-арт-роботами та ілюстраціями. Народився у Харкові 11 серпня 1986 року. Навчання проходив у Харківській академії дизайну і мистецтв на факультеті монументального живопису. Живе і працює переважно в Харкові, бере участь у виставках в Україні та за кордоном. Стріт-арт Гамліта відрізняється графічною манерою виконання і присутністю характерних авторських текстів. У 2013 році представляв Україну на 53-му Венеціанському бієнале. Гамліт, перше запитання стосовно того, що ви творча людина, креативна людина, а ми знаємо, що для креативної людини, для творчої людини вписатися в стандарти стандартної парадігми, міра відчуття не так-то просто. Скажіть, будь ласка, от вам як особистості, як людині, наскільки важко сприяти, так сказати, зовнішній світ, зовнішній мір тут у нас час? Тому що я розумію, що це не така проста задача. Мені так здається. Мені дуже сподобалося, як одна випадкова людина мені дуже серйозно сказала: «Гамлет, ти ж розумієш, що ти знаходишся в своїй творчій бульбашці?» І я так подумав і кажу: «Я з тобою цілком згоден. Якщо ти мені можеш назвати хоча б одну людину, котра не знаходиться в своїй якійсь бульбашці, буду страшенно радий». І було нема чим крити, тому що кожен знаходиться в якомусь, в своїй якійсь уяві. Хтось читає такі новини, хтось такі, в когось таке оточення, в когось таке оточення, в когось такий досвід, бекграунд, в когось такий. І я не знаю, я люблю цей світ. Ну, а все ж таки, я хотів би акцентувати на відчуття. Ну, дивіться, все ж таки, люди діляться на ті, які практично відносяться до цього світу, які творчі і більш духовно. От саме для вас спілкування з людьми, які дуже прагматичні, цинічні, у вас і визиває якісь, так сказати, такі суперечки чи несприйняття? Мені дуже легко спілкуватися з бізнесменами. З айтішниками, котрі максимальні прагматики, практики. Мені, скажімо так, складніше спілкуватися з творчими людьми. З прагматиками легше, тому що в них є задача, вони її виконують, є результат. Іноді вони виконують багато задач і багато результатів. І мені насправді з ними легше і конструктивніше будувати бесіду. І плюс я знаю, що вони дуже думають про свій час. Вони не хочуть його гаяти на щось зайве, непотрібне. Так само і я не хочу гаяти свій час на зайве, непотрібне. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от ви з творчої родини, це у вас батько художник, мати журналістка, і от саме родинні якісь такі виховання, родина, вони вплинули на вас з точки зору вашого становлення вашої творчості? Чи це було не із роду, а в род? Я би не став тим, ким я є, без моєї сім'ї, безумовно. Повна підтримка, скажімо так, перше неймовірне відчуття це запах скіпідара в майстерні. І я запитав у тата, кажу: мені дуже подобається цей запах, я хочу його нюхати, він мені подобається.
я хочу жити з цим запахом. І тато каже, ну, тоді доведеться бути художником. Зрозуміло. А мати впливала якось на ваше? Безумовно, мама і продовжує впливати. Ну, скажімо так, коли в мене, я ж з російською перейшов на українську, іноді в мене бувають просто питання суто лінгвістичні. Там я не знаю, як гарніше, правильніше сформулювати українською мовою. Я набираю маму, кажу, мама, є тут таке питання. Мама мені завжди підказує і взагалі вплив батьків на мене дуже сильний. І я його до сих пір відчуваю. Зрозуміло. Скажіть, якщо повернутися в ваше минуле, ви починали вчатись в виші, і такі хочуть плітки, що вас, що ви вас відчислили, і ви не закінчили виш. Так? Це було з якихось там таких дивних обставин, як мені казали, якщо пов'язано з психологією, з фізкультурою. Да, так. І скажіть, як вплинуло на вас це, якщо це так, якщо ви було це для вас суттєвим в житті таким подією, чи це просто пройшло це якось осторонь. Це був якраз рік, коли я прийшов на першу премію Пінчука Артпрайза, і в мене вже просто не було часу на навчання. Тобто, в принципі, все ідеально співпало. Мене відраховують, при тому я так розумів, що мене відраховують виключно символічно, щоб я знову відновився на тому ж самому третьому курсі і став би більш мовчазною людиною. Ну, цього не стало, я не став відновлюватися в академії. І поки мої однокурсники займалися там заліками, дипломами, в мене була просто виставка на виставці, я постійно працював над проектами. Змінилося те, що я це називав, в мене тепер перегляди не два рази на рік, а 5-7 разів на рік, тому що кожна виставка, кожен проєкт, який ти готуєш, виставляєш, це як перегляд, тільки вже тобі не оцінки ставлять, там вже приходять люди дивитися в якийсь арт-простір, в якусь галерею, дивитися на те, що ти зробив. А скажіть, будь ласка, а взагалі, от ви відчуваєте якийсь брак, так сказати, освіти, того, що мабуть щось потрібно було. Або що це самоосвіта, В мене 8 років відсідки, 5 років художнього вчилища і 3 роки академії, і мені дуже пощастило з дуже якісними вчителями. І у училищі, і в академії були класні вчителі, котрі дуже багато чому мені дали, так що ці 8 років були прямо класним, дуже важливим досвідом. Без цього досвіду не було би того, що є. Тому що, в принципі, продовження того, що я роблю, стріт-арт, це продовження того, на кого я навчався в академії. Просто факультет був монументальний живопис. По суті, це радянська пропаганда на якихось стінах, фабрик, заводів і такого іншого. І я знаю всі ці техніки, котрими зараз я не користуюся, вони не потрібні для мене, але розуміння простору, все це я отримав в академії. От у мене наступне питання, яке я запланував для себе, воно перекликається тим, що ви сказали, що у вас були дуже гарні педагоги, які вас багато чому навчили. А можете сказати особисто, хто впливав на вас найбільше в процесі цього? Ну, давайте так, всіх не перерахую, але найбільший вплив художнього вчилища – це Старіков, вчитель по малюнку. Це Лісничий, мій вчитель по живопису, по композиції. До того був Гонтаров, котрий вчив мене композиції ще до того, як я поступив в художнє вчилище. В академії це вчитель по малюванню Брагін, я його до сих пір згадую з радістю. Це була неймовірно жорстка людина. І тільки його жорстокість і принциповість змусила мене просто як паймальчику приходити за 5 хвилин до малюнку і просто сидіти готовим і чекати. Дуже багато дав. Добре, зрозуміло. 2013 рік.
Венеція, Венеціанські бінеалі, це ви представляли Україну на цьому 13-му році. Ну, зараз ви вже всесвітньо відомий художник. І скажіть, будь ласка, от ваші твори там у Німеччині, це я знаю, там у Франції, в інших країнах, ну, досить відомі. Як ви відчуваєте це от вплив це і можливість, ну, дійсно це там розмовляти з європейською це спільнотою, це з точки зору це ваших якісь робот, спілкуватись з європейськими це творцями, фахівцями, це і взагалі чи є для вас щось таке, це от особливо пов'язане з євроінтеграційними це там процесами, впливами, це тим, що це зараз намагаємось, ну, говорити про євроінтеграцію це України взагалі. З бієналі. Починаємо з бієналі. Бієналі дуже цікавий досвід був в моєму житті. Я не можу сказати, що змінилося хоча б щось в моєму житті після бієналі. Всі мої виставки в Європі, в основному, ну, окрім якихось дуже символічних продажів, не суттєвих, це таке нерозуміння, типу, а що ти робиш, а що це? Типу, ми це, ну, це цікаво, але ми це не розуміємо. І, ну, скажімо так, легше було б, якщо б я просто малював якусь абстракцію. Але мені це не цікаво. Мені взагалі є величезний арт-ринок, в котрому я не приймаю участі, слава Богу. Я живу в якомусь в своїй бульбашці, в котрій, ну, скажімо так, обираючи між тим, щоб поїхати в Лиман помалювати, там, чи в Куп'янськ, чи десь в Німеччині, там фестиваль стріт-арту, купа стріт-артистів, я, звичайно, обираю деокуповані території поближче до фронту, ну, так цікавіше. І цікавості все більше, а в мене все менше цікавості, якщо чесно, тому що запитують там вже регулярно про якісь виставки, що а не хотіли би ви зробити ось тут виставку, ось тут виставку, ось тут виставку. Зараз наразі це взагалі не цікаво. Ну, мені цікавіше спілкуватися з бійцями, котрих я бачу щодня. А знаходитися там три тижні в Німеччині чи у Франції і кожного дня пояснювати, що я хотів цим сказати, і пояснювати, що так, в нас війна ще триває, уявляєте, вона ще не закінчилася, вона продовжується, ну, просто нудно. Зараз це не є пріоритетна моя ціль. Скажіть, будь ласка, от все ж таки, от ви сказали про деокуповані території, а сам що вас надихає на твори? От ви приїжджаєте, от можна, так сказати, розказати якісь такі, відкрити якісь такі маленькі таємниці вашої творчості, з точки зору самого процесу, як це? Кілька місяців на Новий рік я був в Куп'янську, і я побачив міст, котрий мені дуже сподобався. Він був розрушений, підірваний міст. І повз нього їздять машини з військовими, і ми приїжджали повз цей міст. Потім я його ще пофотографував і вирішив, що на ньому має бути якийсь напис. І цією весною я поїхав в Куп'янськ і зробив там дуже короткий, простий напис, просто що його з космосу можна побачити, цей напис, тому що це шмат дороги. І я взяв отакий валік, і там напис «Живі, контужені, щасливі». І от перша реакція – це, ну, Куп'янськ, там 95% машин – це військові машини. І ось я бачу, як кожна військова машина пригальмовує біля цього моста, водій чи ті люди, хто в салоні, вони дивляться і посміхаються, і показують клас. І от дати їм ось цю маленьку радість, ось це для мене справді можливо. Ну, це в тисячу разів важливіше, ніж поспілкуватися з європейськими інтелектуалами, котрі такі, типу, а як ви відчуваєте там
Коротше, нудота. Я не хочу, щоб було нудно. Мені 8 років було страшенно нудно в школі. Більше я не хочу, щоб мені було нудно. В принципі, це був останній етап, коли мені нудно. В цілому мені завжди цікаво, більш-менш. Зрозуміло. Ну, ми невольно переходимо до війни. Геце. От, скажіть, будь ласка, от початок війни, геце, як ви її зустріли дійсно? Які перші були геце, такі думки, і які перші геце, були у вас саме творчі, творчі рішення? Геце, що, чого вже на початку війни почалося? Ви ж пам'ятаєте? Коли я прокинувся від перших вибухів. Які? В Харкові? Так, в Харкові. Це була вже мемна фраза, якщо що запікаєте, русні пізда. Я знав, що це буде, але до останнього якось не вірилося, я намагався, не можеш такого бути. Ладно, є Путін і все його оточення, є ж люди, котрі не погодяться на такий розклад. Ні, погодяться. Раби на все погоджуються. Головне їх ні про що не питати, а ставити їх перед фактом. І все. Був у Харкові перші 10 днів, потім допомагав сестрі з племінником виїжджати на Західну Україну, залишився на Західній в Івано-Франківську 2 місяці, перетягнув своїх батьків у Івано-Франківськ. І на початку травня 22-го року повернувся в Харків і вступив в хартію. Зрозуміло. А які перші, які перші роботи у вас були це, от, в Харкові? У мене є це, якісь це враження, тому що у мене це, але ж я не впевнений, що це те, що я бачив, перше було. Це був саме Харків, тому що мені в якийсь момент стало страшно, що я у Франківську, і багато людей, котрі мене знали, кажуть, а що ти будеш малювати? А де ти будеш малювати? Ну, всі чекали на мене, що я зроблю щось у Франківську. І насправді я вже хотів щось зробити у Франківську. Просто я розумів, що початок сезону стріт-арту, якщо я зроблю щось не в Харкові, це буде якась, не знаю, для мене особисто це було як зрадити Харкову, котре обстрілюється. І... Коротше, я радий, що в 22-му році перші вуличні роботи були зроблені саме в Харкові. І найперша робота, яку я зробив, це провулок класичний, вишиванка. Я намалював вишиванку з текстом, там замість вишиванки маскувальна сітка і напис «Українська вишиванка зараз – це маскувальна сітка». Тому що я зрозумів, що у всіх містах, про котрі я знаю і про котрі я не знаю, в котрих я не був, всюди жінки, і не тільки жінки, шиють маскувальні сітки. І це якийсь просто новий, дуже потужний тренд. Тому що раніше тренд наш був колись, поки не вбила радянська влада, це вишивати орнаменти на сорочках, а зараз це маскувальні сітки, і це дуже єднаючий процес. Це замінно. Я там пам'ятаю, це дуже, дуже класно. Мені особисто вразила ваша робота, яка була на у палаці, палаці труда, це там, це там на площаді Конституції. Це дуже це мене так вразило, так була дуже сильна емоція. А скажіть, будь ласка, от з точки зору післявоєнного розвитку нашого українського мистецтва, ми знаємо, що дуже багато наших творців, фахівців, художників виїхало за кордон, і, мабуть, багато з них не повернеться. Як ви бачите, чи є дійсно великі проблеми з нашим розвитком? Ми розуміємо, що після нашої перемоги з розвитком мистецтва у нас в Україні. І в Харкові в тому числі. Ми втратили величезну кількість і художників, і музикантів, і письменників, хто виїхав з одного боку. Мені страшніше казати про тих,
художників, дизайнерів, музикантів, кого ми втратили на війні, хто не виїхав, а пішов воювати і загинув. Оце страшніше. А хто з виїхавших митців повернеться? Чесно, я не знаю. Чи буде сенс в їх поверненні? Теж не знаю. Я думаю, у кожного свій шлях, насправді, і кожен буде по-своєму якось вирішувати цю проблему. Я щасливий, що я не виїхав. При тому, що історія про виїзд в мене почалася ще взагалі з 2014 року. Мені пропонували пожиттєву стипендію за виїзд в Австрію. Тобто, поки я живу в Австрії, я отримую стипендію просто тому, що я є. І це прямо на якомусь там державному рівні, що нам такі художники потрібні. І все. Я в 2014 році відмовився. Там квитки, майстерня, все, просто приїжджаєш і живеш. Я відмовився, і от за 10 років не було жодного моменту, щоб я пожалкував про це. Хоча я розумію, що за 10 років я би вже став повністю європеанізованим художником. Євроінтегрованим. Так, без всього цього досвіду, котрий я отримую щодня. І я щасливий, що я залишився тут і отримую саме той досвід, котрий я отримую тут. Це неможливо отримати десь в Європі. Тому стосовно митців, ви знаєте, з'являються нові. Тобто ті люди, на кого дивилися і котрі виїхали, від них відгортаються, а з'являються нові. Класні, сильні, дуже потужні. І історія з нашою культурою, вона ж... Ну, скажімо так, в Харкові вже спробували її побороти, розстріляне відродження. І це величезна втрата для нашої країни. Розстріляне відродження – науково-просвітницьке, духовно-культурне та літературно-мистецьке покоління 20-х і 30-х років 20-го століття в Україні, яке дало високохудожні твори і здобутки у галузі літератури, філософії, живопису, музики, театру, кіно, освіти, науки та яке було знищене безпосередньо під час Великого терору. Доба розстріляного відродження – доба творчої особистості, яка вступила в конфлікти з радянським тоталітарним режимом. Представники інтелігенції, які належать до безпосередніх жертв терору – Валеріан Підмогильний, Валеріан Поліщук, Марко Вороний, Микола Куліш, Микола Хвильовий, Лесь Курбас та багато інших. Ми жили б в іншій країні, якщо б не було розстріляного відродження. Але культура не вмерла остаточно. Вона продовжує з'являтися люди, котрі несуть, привносять нове, несуть старе, тому... А от мені таке цікаве таке питання. Ви завжди гаці, ну майже завжди гаці на своїх роботах залишаєте якийсь, якщо хочете, твор, такий якийсь художній такий образ, вираз, а все ж таки щось словами пишете гаці, якісь це для вас філософія, чи гаці підкреслення гаці того, от мені хотілося б узнати. Ну, якби зазвичай художники нічого не пишуть. Вони вважають, що це досить того, що це вони залишили якийсь образ, а ви залишаєте іще якусь надпис. Мені не цікаво залишити просто якийсь малюнок без тексту. В мене вони були, але їх дуже мало. Дуже мало. Для мене дуже важливу роль відіграє текст, тому що. Скажімо так, навіть коли пишеш текст, все одно люди не так тебе розуміють. Вони якось по-своєму інтерпретують той текст, котрий ти пишеш, при тому, що на початку я писав текст виключно для того, щоб було зрозуміло, що я хочу цим сказати. Одна з таких дуже для мене робіт, ще котру я робив в художньому вчилищі, там, багато-багато років назад я намалював татові сумки після робочого дня. І там така композиція, просто його шкіряні сумки, там якийсь табурет і ці сумки. І татові дуже сподобалася ця картина, і він попросив, щоб я йому подарував цю картину, я йому подарував. І класно, татові сумки після робочого дня. І це якась, ну, для мене важливо використовувати слова. Хоча я дуже багато люблю художників, котрі не використовують слова, і все чудово. Я там бачу щось своє, мені все подобається, і все, і слова мені там не потрібні. Зі мною так сталося, що я працюю зі словами.
А скажіть, було таке питання цікаве. А скажіть, якесь у вас співвідношення між, скажімо так, мобільними вашими творами, які ви пишете на полотні, і стаціонарними, які пишете на вулиці? Це є співвідношення? Скільки творчість ваша? Буває таке, що я неймовірно активний на вулицях і там за сезон можу зробити там 40-50 робіт. В Харкові, в інших містах, от прямо там кудись їду, десь там малюю, десь там малюю, десь там малюю. А буває таке, що в мене дуже активний період в майстерні, коли я багато працюю над картинами. Проєкт, котрий я роблю кожні два роки, це проєкт 365. Це 365 малюнків, котрі з 1 січня по 31 грудня, як мінімум 365 малюнків буде, окрім стріт-арту, окрім картин, окрім якихось робіт, якихось композицій. Те, що точно є, це буває таке, що я малюю якийсь малюнок в проєкті 365 і розумію, що він мені настільки подобається, що я хочу таку картину. Я роблю таку картину, а потім я розумію, що я хотів би, щоб це було взагалі сказано на вулиці. Я роблю її ще на вулиці. Буває таке, що якась вулична робота мене надихає на якусь картину. Такий думаю, блін, я хочу, щоб в мене була така картина. Мені сподобалася думка, яку я залишив на вулиці, і я хочу її у вигляді картини. Тобто воно періодично все плаває, просто одно з одним перетинається. 365. Дуже багато. Я так розумію, що це ви для ваших для людей, які будуть вивчати вашу творчість, це залишаєте досить багато спадщини, буде чим зайнятися. Ну тоді це до Харкова. Скажіть, будь ласка, я знаю, що більше 100 робіт у вас пов'язано з Харковом, саме стріт-артовські. У мене така цифра чомусь. Є. Ну, у нас, ми знаємо, що і у нас в театрі ви залишили у нас там подарунок. Він зараз все ж таки залишається у нас на покрівлі. Це ракета. Я скажу глядачам, що ракета, яка прилетіла у нас на дах на початку війни, Гамлет її розмалював і написав, зробив надпис. І я обіцяв, що ми дійсно цю ракету залишимо в якомусь такому культовому харківському місті, щоб вона нагадувала на те, що проходило у нас перші дні війни. А скажіть, що для вас саме в Харкові найбільш таке зворушливе, найбільш цінне, що ви пам'ятаєте найбільше з того, що ви намалювали саме в Харкові? Це пофарбовані сліди від касетних бомб, квіти. Ну і там різні тексти під кожним слідом на асфальті від вибуху. Я їх пофарбував біленьким, і там коротенькі тексти, там у загарбника свої квіти, касетні, там цю квітку ніколи не забудеш. Ну такі написи, там квітка смерті. Їх небагато, їх там всього 4 чи 5 штук. Така для мене дуже, дуже важлива робота. Я до сих пір в різних містах зустрічаю ці сліди на асфальті. Від касеток. Ну, не в Києві, звичайно, більш східніше від Харкова. Така історія мене більше насправді мене цікавлять не мої роботи, а ті переживання, котрі були в місті за ці роки. Тому що я дуже яскраво пам'ятав літо. Весну-літо 22-го року, коли порожнє місто і по вулицям їздять військові і волонтери. Ну, ДСНС, медичка. І це якийсь дуже такий... А якщо ти бачиш, кілька машин скупичилося біля якогось під'їзду, біля якоїсь арки, ти розумієш, що там якийсь волонтерський хаб там, чи перепаковують щось, чи щось пакують, чи щось роблять, і все. І можна спокійно підходити туди і казати, привіт, чим займаєтеся, я такий, там, мені потрібна допомога для таких бійців, там, і все. І для мене це якась
відкриття дуже потужного руху саме в Харкові, саме волонтерського, і ті стосунки, коли котрі побудувалися в 22-му році серед волонтерів, в мене більша частина людей залишається зі мною на зв'язку, і це якийсь новий, абсолютно новий досвід якоїсь довіри, що абсолютно неважливо, хто чим займається. Я художник, а ось це був таксист. Але цей таксист зараз заправляє там якимось величезним хабом, в котрому, ну, наприклад. І абсолютно не має значення наші бекграунди. Важливо те, кому ми зараз допомагаємо. І це якісь нові форми стосунків, в принципі, харківських стосунків. Там є заклади, в котрі я принципово не ходжу, тому що вони відкрилися в 23-му році, в кінці 23-го року, коли вже з'явилося багато людей і з'явилися гроші. Тобто люди збіжали і повернулися виключно заробляти знову гроші. І мене це абсолютно не цікавить. От просто, ну, для мене цих місць не існує. Для мене існують місця, котрі допомагали в 22-му і продовжують до сих пір допомагати. Так, да, це зрозуміло. Ну, а над чим зараз працюєте? Що у вас, які це ваші зараз думки, це що ви? Чим нас найближчим часом ви нас порадуєте? Я зараз готуюся до вулиці. Я думаю, що на вулиці буде якась кількість робіт. Чесно, не скажу, яка кількість. Стосовно Харкова, зараз такий цікавий процес, коли я просто ходжу, думаю, де і думаю, що. І думаю, що як тільки я зроблю першу роботу, далі тільки на вулиці і будете мене бачити. Ну і паралельно працюю в майстерні. Якісь роботи зараз дуже великий запит на якісь невеликі роботи, різні, абсолютно різні роботи для благодійних зборів. Що робиться якийсь збір там на мільйон, на 2 мільйони, на 5 мільйонів, і просять якусь роботу, і найбільший донат, чи там рандомний донат отримає там роботу Гамлета. І зараз просто ряд якихось таких зборів, в котрих я приймаю участь, дає мої роботи. Я з цього, слава Богу, нічого не маю. Тобто я просто віддаю роботу, і в якийсь момент мені просто кажуть, так, все вийшло, ми зібрали 2 мульта, накупили там ребів чи впівішек, там передали бійцям і все. Я супер щасливий, що одна робота, її можна просто продати, а можна віддати на благодійний аукціон, і вона збере там в 20-30 разів більше грошей, і всі ці гроші підуть на ті ж самі, ну, все необхідне бійцям. Добре. Ну, користуюсь можливістю це. Я пропоную вам це зробити якусь виставку у нас в театрі, тому що ви знаєте, у нас зараз є це такий безпечний простір, в якому ми проводимо культурні заходи, майже так сказати, найбільш великі зараз у Харкові. Тому це пропоную це найближчим часом. Давайте щось зробимо. Знайдіть можливості. Ми будемо це раді вас тут бачити вже як організатора виставки. Тут, в цьому моменті, взагалі, я думаю, що Харків просто отримує нові якісь філософські риси, що йти на якусь культурну мистецьку подію – це безпека. Тому що все проводиться в якихось підвалах, в якихось бомбосховищах. Ну, Єрмілов-центр – це бункер. Ну, щоб розвалити будівлю Каразіна, ну, дай Боже, щоб туди нічого не прилітало, там кілька разів замінювали вікна, тому що поруч були вибухи і все. Але це фантастичне відчуття безпеки, коли ти в цьому бункері, ти бачиш ці бетонні стіни, і це якась нова риса харківської культури, чи концерти, я це так називаю, там сходити на концерт і 2 годинки відчути себе в безпеці. Це якась дуже така... Давайте, ну, ви це зробили у нас тут, в нашому ж просторі, ви знаєте, тут проходять. І давайте це зробимо спільно, якийсь захід, я буду дуже радий, це я вас запрошую.
Ну і на завершення останнє питання. Ми зараз знаходимося в театрі опери і балету, це теж творчий простір. Скажіть, будь ласка, а є якась роль, яку б вам би, Гамлету Зіньковському, хотілося б зіграти на сцені? Не в житті, а на сцені. За кулісами монтажником. Знаєте, просто щось піднімає. Ну, давайте, я можу вам забезпечити таку можливість. Чи щось, що не пов'язано просто з тим, щоб я розмовляв. Я не актор. І були досвіди грати самого себе. Ну, скажімо так, я приймаю регулярно участь в документальних фільмах. Там, про мене вже там знято кілька документальних фільмів, де я в ролі себе. І, в принципі, я живий такий, як є, з тим тільки мінусом, що іноді мене просто задовбує, щоб я там 3 чи 5 разів для дубля повторив якесь дійство, там, пройшовся з дробиною, там, чи ще щось таке. Але взагалі акторів поважаю, це неймовірно цікаво. І я дуже радію, коли з'являються нові хороші театри, нові хороші вистави. Я просто... Це класно. Дякую. Нагадаю, сьогоднішнім гостем нашим, співрозмовником моїм, був Гамлет Зіньковський, художник, волонтер, стріт-артовець. Дякую вам за розмову. Дякую.